Нагороди родичам вручають у музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Відзнаку отримує Тарас Туницький. Каже, ця нагорода для двоюрідного брата його діда. Вони обоє були повстанцями. Там насправді дуже така трагічна історія в родини, з великої кількості, з великої родини, багато братів, сестер, там під час гурби Антонівців, під час інших там бойових подій, то там фактично з п'яти братів лишився тільки один. І там частина родини виїхали в Канаду в ті часи, під час війни. І важливо, щоб відзначати таку, щоб люди пам'ятали, через які трагічні події колись проходила молодь. Галина Котвіца – племінниця повстанця Михайла Кріля. Жінка каже, він воював під псевдовіра. Він був краєвим референтом Служби безпеки. Ми так не знаємо про його діяльність, дуже мало знаємо, тому що це було засекречено. Але він був дуже мужньою людиною, не мав сім'ї, поклав своє життя на алтар служіння Україні. Я з дитинства пам'ятаю цікаві розповіді. З дитинства я жила тим, щоб колись дізнатися більше про це. На жаль, було неможливо. Зараз це можливо, тому що відкриті архіви, і ми можемо черпати великий пласт інформації про ті часи. Нагороду повстанця Івана Гуменюка вручають Ользі Кіналь. Жінка каже, це її дядько, про нього пам'ятає небагато. Батько дещо розказував, що він загинув на наших полях. Колись таке було в селі Багатківці, Веселівка, такий хутір. І він десь на тій Веселівці там загинув. Так, ну, фактично, я за нього так конкретно нічого не знаю. Це мені дуже приємно, це дуже велика згадка про рідну людину. Покажу, беру додому, покажу дітям, покажу онукам. А там вже, може, шкільний на селі, якийсь музей є, там такий невеличкий, може, до школи передам. Відновлення відзнак ініціювала Координаційна рада з вшанування пам'яті нагороджених лицарів ОУН і УПА, розповів голова цієї ради Микола Посівнич. Ці нагороди були започатковані наказом головного командира УПА Романа Шухевича в 1944 році. І пізніше, в 50-му році, вони були виготовлені в Мюнхені і перекидані сюди, в Україну. Вони видавалися, але окремим людям, і всіх їх тоді КГБ арештувало, і вони не мали змоги їх отримати, і це було вже завершення боротьби. За тими проєктом Ніла Хасевича ми відтворили і вже вручили понад 400 цих нагород, які передаються прямим нащадкам лицарів УНУПА. І це вже йде п'ятилітній проект наш. Пошуком родичів на Тернопільщині займається історик Сергій Волянюк. Чоловік каже, у 50-х роках відзнаки не вручали, були лише витяги з наказу про нагородження. З допомогою цих документів ідентифікують упівців та шукають їхніх нащадків. Це є витяги з наказів. Подається псевдо, територія, В-16, для прикладу так. Основна посада – бой ОСБ, тобто це, якщо розшифровувати, це є відтинок Тернопільської округи 16, так, бойовик з осередку Служби безпеки, наказом штабу групи номер 3, дата така. А далі дослідники починають вишукувати, що це за територія, що це за посада, хто це міг бути під цим іменем. Ну і такі накази збираються, видаються по кожній області. От вони зберігаються в українських архівах, польських архівах, колишніх радянських архівах. От таким чином триває процес. На даний час близько 70 людей ми знайшли, ідентифікували. От, але ще є близько сотні чоловік, які прийдеться ще шукати. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.